Ці скорпіони при ультрафіолетовому світлі світяться. Абсолютно всі. Чому це наука поки не довела, як багато теорій, але чіткого немає. Тобто скорпіона любого виду з будь-якої країни можна вночі знайти. Бачите, його не видно взагалі, так? Угу. Ми беремо ультрафіолет, і він одразу, бачите? О, він там. Удома в Сергія Бондарчука 19 павуків, 7 скорпіонів, 4 змії та 1 геккон. Щоб доглянути усіх, чоловіку потрібно всього 1.5 години. Частину зі своїх екзотів він представив на виставці. Охочим обзавестись подібними тваринами дає пораду – починати з павукоподібних. Краще скорпіона. Він налазить по вертикальним поверхням, він і більш спокійніший, легше кормити. Ну, не руками, пінцетом, строго пінцетом. Змія – це якби вже інший рівень. Сам змію взяв через десь півтора року після того, як почав цим займатися. А ось цей королівський пітон завдовжки 120 сантиметрів – справжній домашній улюбленець. Щоб він почувався комфортно, пітону потрібна спеціальна вологість та температура. Змія абсолютно безпечна, ніякої небезпеки немає. Добра, хороша змійка. Як ви можете бачити, змія тільки, от вона мене зараз вивчає, власне, як і я її. Вона цілком спокійна. От, бачите, вона була довкола руки і спокійненько собі висить. Змія не отруйна і цілком безпечна, як і всі інші. До прикладу, ось цього маленького маїсового полоза знайшли ужгородці в підвалі багатоповерхівки. Ну, цього полоза, про нього, мабуть, живе ужгород, знає завдяки інтернету. Маля, яке втекло, ми вже потім з'ясували з однієї з квартир. І це якраз приклад того, що власникам, які беруть тварин, все-таки треба бути більш відповідальними. Значимося, чи там віддати власниці, чи, можливо, там хтось інший, знайдемо іншого власника. В будь-якому випадку тварина має мати добрі умови і забезпечити може тільки хороший власник. Тут є і рідкісні пітони альбіноси, жужа і анця. Від звичного коричневого йончія відрізняється жовто-білим забарвленням. Усі безпечні, а також не отруйні. Окрім того, анця висиджує потомство. Скільки яєць, сказати складно, адже упродовж 2 місяців від початку і до кінця цю красуню краще не турбувати. Мені її навіть трохи турбувати, вона довіряє, але... Бачите, там є я. Дивіться, я тут уснувся, вона мама дуже скоро на ото, що вона ще охороняє, але вона красуню довіряє. Серед екзотів і самка нільського варана. Щоб вона довіряла господарю, власнику Олегу Дибі знадобився рік. Такий хижак активний, так? Ні, бач. Треба просто знати, що її поведінка. Ну то я бачу. Ні, вона понюхала, все нормально. Красиво. Бачите, вона красиво зразу опустилась, все нормально. Але найбільш дружелюбний ігуана Гріша. Спочатку погодуємо, потім можна і погладити. Бачите, там є я. Годуємо і чорних деревних варанів. Спортивні, бо вони в природі мусять ловити. Треба навіть трошки їх поганяти, бо вони волі, вони, щоб спіймати комаху, мусять побігати. А тут... А це летючі собаки. Тут 6 кажанів. Це нічні тварини. Світло вони не люблять. Ласують бананами та яблуками. Щодня подивитися екзотів приходить чимало відвідувачів, і кожен обирає свого фаворита. Сподобалося все таки класно. Черепаха вон така обалденна, своїми розмірами така. І вона так переплила. Деякі навіть треба вдивлятися, щоб їх побачити. Дома є рибки, але такого чогось не знаю. Змії дуже подобаються, але я б, напевно, не ризикнула. Я колись мав, тримав змії. Тепер немає можливості, де їх тримати. А так, може, в будущому може завести яку звірюшку. Якщо от це хлопець, це дівчина, в неї там яйця відкладені, животове. Завели, завели би, навірно, якусь таку екзотику, типу варана маленького. Не особо прихотливий. Всього на виставці 20 тераріумів. Можна також побачити австралійських паличників, мадагаскарського шиплячого таргана та грифову черепаху. Але вона дуже рідко так плаває. Да? Вона практично завжди не розходить. Ні, ну ми підійшли, вона підплила знову. Рік перейшов на другий бік, вона за нами.
Вага самки сягає до 60 кілограмів, а самця – і до сотні. Мешкають переважно на південному сході США. Харчуються переважно рибою. Виставка безкоштовна і триватиме до 4 червня.